Найбільше цікавило те, як займаються люди, скільки вони займаються часу в день і як вони стараються грати цей джаз. Враження дуже приємні, приємно спілкуватися з такими людьми. Щось, можливо, і нове навчився. Інструменти в них обалденні, я таких ще не бачив. Спробував грати на бас-тромбоні, я сам тубіст взагалі. Дуже якби компактно, ефективно і швидко працюють. От вони, диригент сказав, що деякі пісні вони навіть в очі не бачили. Перший раз тільки що побачили, і вже якби з листа їх грають і дуже добре грають. Я спілкувався зі студентами, і я те, що я побачив людей, у яких є голод до навчання. Вони прийшли з бажанням навчатися. Я дивився, яким чином вони працюють. І я можу сказати, що в Житомирі є надзвичайно чудова база для розвитку музики для навчання студентів. Я розкрив їм найбільший секрет цієї музики, що це є довіра. Ми слухали, як грає бенд, ми слухали, як грає ударник, як грає басист. І ось вони, найбільше, що вони зрозуміли, що коли є довіра музикантів один до одного, вони можуть взаємодіяти, вони можуть співпрацювати.